Цей випуск було відзнято восени 21-го року до початку загарбницької війни Росії проти України. Ми впевнені, що відбудуємо ще красивіші вулиці, мости, дороги, будинки та, звісно, наші університети. Але водночас раді, що маємо можливість показати неймовірні українські міста до приходу окупантів. Після довгих роздумів команда проєкту «Універчек» вирішила публікувати відео, оскільки наша молодь має продовжувати навчання. І ніхто не може забрати це право. Слава Україні! Слава ЗСУ! Це мій тато Олександр. Як і всі батьки, він дуже сильно хвилюється щодо того, який університет я оберу. Їй 17, вона не знає, куди вступати. Ми вже читали про університет, питали сусідів, пройшли тест на Фейсбуці, хто ти за професією. А вона не може визначитись. Вони як там зараз кажуть? На ізі, папи, не парся. Саме тому ми вирішили влаштувати масштабну освітню подорож Україною, щоб обрати університет та спеціальність мрії. А також розкрити особливість кожного міста для навчання та проживання студентів. Та показати різноманітну Україну. Це пам'ятник свині. І це ще каже турботливий тато. Трешнячок. Ви зробили перший шоу. Я не буду нічого пити. Це читінг. Валерія, ви сьогодні запізнились на заняття. Чи не пограють? А тепер танець. Капсуля тонзиляріс, мускуліс констриктор фарінгіс. 8, 9, 10. Я сподіваюся, це вже закінчується! Харе! Я зараз бегну. Галушки! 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 Це пам'ятник свині! Це хай-фешн-бутік ЦУМ! А це пам'ятник галушкам! Тобто ми в Полтаві! Так, сьогодні нас зустрічає батьківщина Котляревського, місто галушок та справжнього суржика Полтава! На, сфоткай мене. Ні, ну пап. Давай, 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 давай. Чого ж, давай швидше, тут така черга на ці галушки. Та нормально, нормально, Лірунь. Зараз, зараз, все буде хорошо, ребята. Ми вже закінчуємо. А тут точно є клас університету, а то місто маленьке. Лєр, ти знаєш, педан знайде все. Ні, тільки не прогнози про університети. Так, давай зробимо таку штуку. Я так постукаю, а ти такий класний стук накладеш, давай? Ні, ну нормальний, накладе, що це було? Давай, отакий. О, ну що, абітурієнти, студенти та їхні батьки і родичі, зараз ми розкажемо можливості для навчання в Полтаві. Готові? Поїхали! Ми розкажемо про технічний, аграрний і навіть педагогічний університет Полтави. Починаємо нашу підбірку з Полтавського педагогічного університету імені Короленка. Універ співпрацює з 24 країнами світу, серед яких навіть КНР, Японія та Бразилія. Педагогічну освіту студенти здобувають на 7 факультетах. До речі, тут дуже невисокий прохідний бал на бюджет, тому шанси вступити досить таки великі. Для тих, хто хоче займатися агропромисловістю чи тваринництвом, є Полтавська державна аграрна академія. Серед профільних спеціальностей – агроінженерія, біотехнології та біоінженерія, ветеринарна медицина, харчові технології. До речі, у студентів є можливість проходити закордонну практику, аби стажуватися у Швеції, Фінляндії, Норвегії, Данії, Польщі, Угорщині та навіть Австралії. Освітньою родзинкою міста є Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Він налічує 42 спеціальності, серед яких архітектура та містобудування, кібербезпека та захист інформації, нафтогазова інженерія та технології буріння свердловин. Класною перевагою університету є можливість вступу на бюджет на всі наявні спеціальності. Ну? Сьогодні ми йдемо в Полтавський державний медичний університет. Поїхали.
Пішли! Місцеві кажуть, що всю Полтаву можна обійти пішки хвилин за 30-40. Робимо таким чином. Я йду до університету, ти їдеш на чому хочеш. І побачимо, хто буде швидше. Добре, давай адресу. Сама знайдеш. І це ще кажуть, турботливий тато. Добре, самі розберемося. А чого вона мене питає адресу? Я звідки знаю? Я сам третій раз в Полтаві. Я знаю тільки, що в нас, значить, медичний державний університет. Все. О, дивіться. Полтавський державний університет. А, слухайте, так тут швидко. Так, тут сюди прямо. Привіт, а підскажіть, будь ласка, як доїхати до мети університету? Кільцевий тролейбус, так. Да. Ага, дякую. Бачу жовтий тролейбус, то певно наш. Скажіть, будь ласка, це медунівер, да? Да. Дякую. То ми вже майже приїхали. Всього дві зупинки. І на місці. Швидко. Головне встояти на ногах. О, Олександр, нарешті. Олександрівна, давно ти тут? Да, давно вже все тут обдивилась. До речі, у мене зупинка прямо навпроти університету. А як ти добрався? Нормально. Звісно, пішки довше, але реально університет прямо в центрі міста. До речі, де студенти? А ти поки пішки йшов сюди, вони вже всі на пари погнали. Що, підемо їх шукати? Пішли. Саша, Лера, привіт. Привіт. Мене привіт. Звуть Даша. Я рада вас вітати в Полтавському державному медичному університеті. Привіт, Даша. Я Саша, це Лера. У нас в університеті є одне правило. Здогадуєтесь, яке? Не запізнюватись. Або не пропускати пари? Ні, наше правило – це носити маски та халати на кожну пару. Добрий день. Подождіть, бо в мене тут сьомка. Подождіть, бо в мене тут зйомка. А що діло? А що діло, дійсно? Ти ж... Ось ваші халати. О, дякую. Тобі пасує. О, вам кльово, ви тепер типу справжні студенти. Типу. Ну що, ходімо, покажеш нам вашу альма-матер? Ходімо. Даш, скажи, будь ласка, правду, чи складно вчитись? Є міф, що студенти не мають сну. Це правда? Ну, пар у нас багато, інформації нам дають багато. Але ми встигаємо. Нам багато питалося в інстаграмі, прямо під постом, чи у вас викладачі теоретики чи практики, кого більше і чи є різні. Вже з третього курсу у нас пари проходять в лікарнях і викладачі практики. Тобто реальні лікарі так. Вам викладають? Лера, а ти крові боїшся? Так, да, боюсь. Вона реально боїться крові. Тобто там буде кров? Ні. Так. Трешнячок. В даному випадку відпрацьовую техніку вишивання рани нирки. А там камера стоїть всередині? Звичайно, камера, яка проєктує все на екран. У вас таке тут обладнання? Це технологія. Круто. Та хочеться спробувати, але так стрьомно. Пап, давай ти перше спробуй. Клас, ти молодець. Ну давай, давай, я правда, впевнена, донька все свого вийде. Батька. Тільки не зламай там нічого. Я зараз обіду. Не зламає, то це все буде повне. Ви його просто недооцінюєте. Тут, якщо трясуться руки, це нереально. Ти вже щось там наламав. Я нічого не зламав, спокуха. Є. Є, витягніть. Ого! Дивіться, ви зробили перший шоу. Так цікаво, прикол десь. Підійдіть, не бійтеся. Ні, ні, я... Колодець вже сварили. Я не буду дивитися, пап. Йдемо. Даша, ти не боїшся? Я не боюсь. Ну от з Дашою пройдись, я тут постою.
От я дуже боюсь, чи є такі студенти, які там в оморок падають, чи, можливо, не йдуть на операцію? На перших етапах всяке буває, але вже під час навчання у нас студенти опановують всі практичні навички, ага. Вони вже у нас нічого не бояться. А якщо я боюсь операції, чи я можу бути взагалі якимось лікарем? Звісно. Є лікарі терапевтичного ага. профілю, хірургічного профілю. Ви можете стати чудовим невропатологом, тобто чудовим ендокринологом, чудовим лікарем. Дуже багато спеціалізацій в медицині налічують на даний час. Це супер, тому що я б це не пережила. Баб, то може ти вже в лікарі підеш, наче тобі телебачення? Тобі так сподобалось щось робити руками? Ні, мені подобається дивитися і коментувати. Можна я буду таким? Мені здається, такої професії пане немає Олександр, в лікарні. Приходьте, за 6 років вивчимо. Ого, за 6 років? 6 років. А потім інтернатура. Ще 2-3 роки. То це виходить... Тобто лікар 8-9 років навчається. Це дуже багато. Війна загарбницької Росії проти України змінила звичну механіку вступної кампанії. Але, незважаючи на складну ситуацію, випускники мають складати іспити та надалі обирати свій універ. У нашій рубриці «Вступ 2022 чек» сьогодні розкажемо, чого очікувати від тесту з української мови, що є частиною НМТ. Завдання складуть на основі чинної програми ЗНО з української мови, з якою ви й готувалися. Тому зверніть увагу на теми, що охоплює тест. Важливо, завдань з української літератури не буде, але українських авторів все одно читати варто. У тесті буде завдання лише на вибір правильного варіанту, а це ура-ура-ура. А формат іспиту не вимагатиме надання письмової, короткої чи розгорнутої відповідей. А це ще раз ура-ура. У блоці з української мови буде 20 завдань. Загалом, за блок з українською мовою ви зможете отримати 35 балів. Попри те, що тест цьогоріч лише один, але балів ви отримуєте 3. Оцінка кожного блоку буде окремо переводитися в 200-бальну шкалу, тож у підсумку ви матимете 3 окремих бали з української мови, з математики та історії України. А ще більше інформації про нові правила вступу шукайте на сторінці Pedan Education в Instagram. Шановні абітурієнти, незважаючи на війну, більшість університетів продовжують роботу. Тому, щоб переконатися, чи працює ваш виш, знайдіть його в соцмережах та напишіть з уточнюючими питаннями. Університети швидко реагують на запити потенційних студентів. Опача! Почекай. Лєр, дивись. Прикрию трохи. Це ти на четвертому курсі. Я тобі в гуртожиток привіз каву, а ти лежиш така після навчання. Хорош. Лайк? Да. Прикрийся. Їсти, їсти, їсти. Давай. Вітаю вас, ви в їдальні. Кухня. Ура. Так, нарешті, бо знаєте що? Бо є така приказка. Голодний педан? Злий педан. Це моя донька. Скільки ви сьогодні справжні студенти, то ваш бюджет буде обмежений. Скільки? Ну, десь 70 гривень вистачає в нас в Полтаві для того, щоб зібрати собі обід. То буде хард. Мала, я зараз на 70, ну вже стільки, що... А можна мені салатик з капусти, будь ласка? А мені обівну, будь ласка. Ні-ні-ні, я це в житті не з'їм. Але не з'їсти такі ніколи. Мені тоді цей пшеничну кашку. Угу. Я просто їсти хочу, я голодний. Я буду кисель. Я не буду. Значить, я прогавив трошки, ну трошки, 98-50. Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої. А у мене, здається, 59. 59? Так. Да. Чорт. Але, а де напої? Я не буду нічого пити. Це читінг. Ну що, як вам? Смачно? Огірок, це просто пісня. А я не прогадала з баклажанами. В їдальні баклажани фаршировані. Чому вони? 11.30. Це 11.30, це просто пушка. Значить так, приходь, Антоша, розкажу всю правду. Їдальня зарах, ну тобто зараховано, класно, смачно, досить-таки дешево. Ну, на 70 гривень можна повноцінно поїсти з баклажанами. Де моя картошка? Ти не було картошки?
Поряд з університетом є обласна лікарня, і саме тут відбуваються практики у студентів старших курсів. Але насправді Полтавський медичний університет відомий на всю Україну своєю стоматологією. Ну, дійсно, тут стоматологічна кафедра номер один. Пап, не кради велик, ідем вже. Я не краду, я припаркувався. Нормально. Друзі, а це фактично центр НАСА для стоматологів. Це фантомний клас, в якому студенти старших курсів можуть відробляти практичні навички. І не на живих людях, а ось на таких фантомах. До речі, такого немає в жодному університеті України. Зараз ми втиху спробуємо зайти на пару до стоматологів. Реально, ти, я, двоє операторів. Да, ми будемо дуже безпалівні. Добрий день. Вибачте, ми трошки запізнились. Нічого, нічого. Боже, там щось верлять, друлять. Я не бачу. Я думав, знаєш, тут аудиторія, сидять, всі слухають, записують, а тут такі двіж. Валерія, ви сьогодні запізнились на заняття. Тому, скажіть, будь ласка, яка сьогодні тема? Давай, жги. Що я? Я нічого, я що знаю? Давай, давай. Називаємо тему, так. Пептидний зв'язок між зубами знаходиться... Справа в 23-му зубі. Ну, приблизно вірно, так. Функціонал метод, я не розумію. Методом досліджень. Слухайте, є такий міф, що в усіх лікарів поганий почерк. Зараз зробимо перевірку. Чи зможна розібрати ваш зошит? Продуктивні процеси? Ні, нормально. Чого не зрозуміло? Нормальний почерк. Ось тут зрозуміло, дивись. А чого так? Чого ви, коли вчитесь, нормально пишете? А коли ви писуєте нам довідки, то ненормально, там нічого не зрозуміти. Який у вас курс? Четвертий. От на шостому вам, напевно, щось станеться, чи вам розкажуть. Класно у вас тут. Вам гарного навчання, гарних оцінок, гарних зубів тобі. І мені. Добре, дякую. Складно було знайти роботу? Ну, перше місце, в якому я працював, це було нейрохірургічне відділення обласної лікарні. Угу. І щоб туди потрапити, мені довелося обходити пороги різних відділень 2,5 місяці. Єдина проблема в тому, що коли ти без якогось досвіду, то тебе не залюбки візьмуть. Ну, тому що тебе, ну, потрібно навчати тебе. А як тобі вдається поєднувати і роботу, і навчання? Ну, чесно, складно. Наприклад, сьогодні я повернувся з нічного чергування, яке тривало у мене до 8 ранку, і пішов одразу на навчання. І до вас. Дякую тобі за твій час. Я б тебе відпустив вже відсипатися. Дякую вам. Коротко про роботу в Полтаві. Усього в місті більше 280 вакансій. Із них 20% для студентів. Також є варіанти для кандидатів без досвіду. 12% вакансій розраховані на неповну зайнятість. У топі категорій – секретаріат, діловодство, АГВ, сфера обслуговування, продаж, закупівля. А це найпопулярніші вакансії в кожній з категорій. Порада від Work.ua. Пошукайте програми стажування та практики. Це чудові варіанти для входу в професію. А іноді там ще й платять зарплату. Сьогодні розглядаємо плюси та мінуси професії стоматолога. Ну що, святая святих? Кого готує Полтавський державний медичний університет? Ми готуємо сьогодні медичних сестер, ми готуємо парамедиків, ми готуємо стоматологів-ортопедів. Прохідний бал для навчання? Від 150 десь до 196 на стоматології. У нас традиційна стоматологія високий бал. А на якому факультеті найбільше бюджетних місць? На лікувальному. На лікувальному? Ну, тобто медичний. У нас лікувальний 1 і 2, а це медичний профіль, там найбільше бюджетних місць. Але, на жаль, я хочу констатувати, що за останні 3 роки ми не виконуємо бюджетні замовлення держави тільки з того приводу, що, ну, немає людей. Немає людей? Друзі, немає людей. Приєднуйтесь, є бюджетні місця. Нам пишуть, що є місцями проблема з поселенням гуртожиток. Як ви думаєте, чому? У нас черга 60 чоловік, але в нас електронна черга.
нас немає сьогодні паперової журналісти. Нас ми можете подивитися на сьогоднішній день. Всі заняття, все проходить в електронному варіанті, все фіксується в електронному. І кожна людина, кожен батько може зайти на сайт свого сина, доньки, подивитися, як він займається, що він прогуляв, де він відстає. Ми сьогодні маємо можливість оцінити через оцю всю електронну систему. Студенти оцінюють викладачів. Ми маємо рейтинг кожного студента на групі, на курсі, на факультеті. А найдорожчі та найдешевші контракти? Ну, у нас найдешевша сьогодні педіатрія. Угу. 203 тисячі за 6 років навчання. А найдорожчі, напевно, що стоматологи, ні? Стоматологи. Скільки коштує? 234 тисячі. Чому варто навчатися в Україні? Я хочу вам сказати, що я бував у багатьох державах і багатьох профвузах. Ми нічим не відрізняємося від тих навчальних закладів, які є за межами України, з точки зору підготовки фахівців. А це наш тут парламент. Тут ми відволікаємося від навчання та відпочиваємо. Зараз, наприклад, проходить показ фільмів. В нас є клуб «Мафія», клуб настільних ігор. Ми проводимо змагання з кіберспорту. Ми також проводимо різні культурно-масові заходи, такі як дебют першокурсника, ніч першокурсника, щодеколи. Від початку війни університет став співзасновником громадського штабу солідарності, де студенти-медики цілодобово надають допомогу вимушеним переселенцям. Також студенти організовують чергові виїзди до місць масового проживання вимушено переселених громадян України. Відтепер громадяни, які зараз вимушено проживають у школах, дитсадочках та інших закладах, можуть отримувати кваліфікований медичний огляд, консультації та лікарські засоби. Наразі у гуртожитках університету проживає 350 вимушено евакуйованих людей. Студенти Полтавського медунівера по своїх домівках в інших регіонах є локальними волонтерами і здійснюють свою діяльність точково в усіх регіонах України, в тому числі Луганському, Донецькому та Криму. Більше того, один волонтер-медик зараз знаходиться в Маріуполі. На жаль, ми не встигаємо перечислити весь спектр роботи полтавських студентів. Але повірте, це дуже масштабна праця. Ми пишаємось та респектуємо. А ще я забула сказати, що ми проводимо екскурсії для всіх першокурсників Полтави. Клас, я хоч не студентка, але я би сходила. І я би сходив. Так, десь має нас чекати Саша. От і він. Привіт. Привіт, першокурсники. Ласкаво просимо до Полтави, духовної столиці України. Навколо нас будівля адміністрації, а це саме центр, де тусить студентство, де тусять бабульки. Вони кожного разу влаштовують собі дискотеки. Ага. Це прикольно. Тобто тут і студенти, і бабульки? Звичайно, вони дуже схожі між собою. Мало грошей, мало вільного часу, але дуже багато ентузіазму. Окей. Чому ти вибрав Полтаву як студент? До Полтави приїжджаєш як до своєї бабусі. Ну, тобто, якщо Одеса мама, це така мама в бігудях, яка каже: «Фіма, не ділай мені нерви, йди їж фаршмаки», то Полтава – це така сива бабуся, яка завжди чекає тебе на кухні, завжди нагодує тебе полтавськими галушками. А чи не сумно то студентам тусити, якщо тут все так спокійно, як у бабусі? Ну, давай так, це не Київ, в якому таке бурлить життя, ти постійно десь поспішаєш. А в Полтаві дуже багато місцин, де можна якісно затусити. Це якраз вулиця Соборності, ми її називаємо Кам'янка. І це саме центр тусні студентської. Саме тут всі тусять. Тут дуже багато ресторанів, дуже багато таких кафешок, кав'ярень. Ну, саме тут такий двіж. Магазинчики дорогі теж тут? Ні, ну насправді дорогих в Полтаві магазинчиків немає. Ну, тобто все по карману студента, напевно, раза в два дешевше, ніж у Києві. Це насправді і про їжу, і про одяг, і про житло. До речі, я знімаю квартиру у центрі Полтави за 3500 у місяць. Ціла квартира? Ціла квартира, однокімнатна квартира у центрі. Знаєш, я скажу про цю вулицю? Вона мені нагадує Дерибасівську. Немає зайвої реклами з зовнішньої, не наляпано, клас. Ну, це сама сутність Полтави. От ти кажеш, що багато кафешок, місць, де потусити. А чи є час тусити, коли в тебе дві роботи і навчання? Гарний студент повинен встигати все. Він повинен і добре навчатися, і працювати, і, звичайно ж, відпочивати.
А зможеш нам показати гуртожиток ще? Окей, трошечки пізніше. Добре. Знову стоматологічний центр. І я їх вже нарахував штук 10 по дорозі. Так, насправді Полтава є міжнародним центром стоматологічного туризму. Що це? Стоп. Стоматологічний туризм, що це значить взагалі? Ну, взагалі, з багатьох країн світу приїжджають саме в Полтаву, щоб лікувати зуби. Це дешевше? Так, це дешевше, і насправді тут найновітніші стоматологічні інновації. Але з початком рашистської навали на Україну Полтава стала не лише стоматологічною столицею, а й місцем проживання людей, що лишилися без рідного дому. За даними міської ради, Полтава прийняла більше 100 тисяч переселенців. У місті діють величезні гуманітарні штаби, що доставляють допомогу в гарячі точки. Але цинічний ворог атакує й ті міста, що приймають тисячі українців. Від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну ворог обстріляв об'єкти Миргорода, Кременчука, Полтави, включно з областю. Світла пам'ять усім загиблим через цю жорстоку війну. Слава Україні! Слава ЗСУ! Саша, ми сьогодні в гуртожиток дійдемо? Звичайно, дійдемо. Просто зараз ми підходимо до найсмачнішого місця у Полтаві. Саш, рекомендую тост з шинкою. Окей. Беллісімо. Ні, ну реально це для студентів рай, дивись. Тости по 35 гривень з шинкою, ковбасою. Тост олігарх за 40. А я хочу хот-дог з молочною сосискою, це 45. Я от тост хочу спробувати і шаурму. Шаурма 70. Ну, але це центр. Я буду хот-дог. Я як офіційне обличчя шаурми в Україні, вже, до речі, заплямоване, можу констатувати, що це реально смачно. Мені подобається. Не дуже жирне навіть. А тепер спробуємо, що рекомендують локали. Значить, це тост з шинкою. Твоє. Так. Да. Це майже, можна сказати, майже такі, як я тобі зранку роблю. На, ну бери, Антоша, диви. Давай, бери. Дякую, що дякую. Ти мене врятував фактично. Є міф, що студенти вчаться, що їдять не дуже якісну їжу, як шаурма, там, набирають зайву вагу. Чи було в тебе таке? Ну, взагалі, навчання на першому курсі таке, що дай Бог, щоб ти взагалі щось поїла. Але... Мені не подобається твій меседж. Їсти треба. Але, до речі, можна відвідувати спортивні секції. У нас є кафедра спортивної медицини. І можна контролювати свою вагу. Супер. Я, до речі, в кожній програмі перевіряю, що у вас в універі зі спортом. Покажеш? О, взагалі. Зараз поїдемо на кафедру. Ну, почекай. І гуртожиток. Гуртожиток поруч. Коротше, в мене є мрія. Я в Києві. Хочу вже 2 роки пограти в баскетбол. І ніяк не встигаю. Дантесу вже дзвонив. Кажу, Дантес, візьми, я знаю, що ти граєш. Він каже, теж не встигаю. І тут в Полтаві я нарешті пограю в баскетбол. Чи не пограю, чи подивлюсь просто. А ви, до речі, дізнаєтеся, які є секції в Полтавському медичному університеті. У медичному університеті є 15 абсолютно безкоштовних спортивних секцій на будь-який смак. До речі, фізкультура тут є обов'язковою дисципліною, за що від мене особистий респект. Да, це надовго. Це Лір, забий, я дещо цікавіше. Ого! А можна я до вас приєднаюсь? Будь ласка. Клас. Я навіть уявити не могла, що багато студентів займаються танцями. І це дуже прикольно. Мені реально сподобалось, і, можливо, я піду по стопам свого батька. А тепер в танець! Друзі, всім пока!
Друзі, студенти та абітурієнти, до старту навчання в універі ще купа часу. І я впевнений, що в такі нелегкі часи вам дійсно є що робити. Але я все ж таки наполягаю на тому, що саме зараз ваша найбільша допомога державі – це навчання. А тому ми рекомендуємо провести канікули із користю. Ловіть пораду, як можна отримати класні скіли та послухати успішних лекторів. «Київстар» разом із Мінцифрою та Едерою створили освітній серіал «Підприємництво для школярів». Курс складається із 36 уроків, протягом яких ви дізнаєтеся, де шукати ідеї, що таке діджитал-маркетинг та як розмовляти із фінансами на «ти». А розкажуть про це найкращі експерти у своїх сферах. Безкоштовно пройти курс «Підприємництво для школярів» можна в додатку «Київстар ТБ», а також на національній онлайн-платформі «Дія цифрова освіта». Усі посилання в описі до цього відео. Друзі, пам'ятайте, ви – наше майбутнє, завдяки якому буде творитися нова незалежна українська держава. І всі здобуті знання зараз будуть важливими для розвитку України в майбутньому. Пам'ятайте про це. Усі вони відповідають чотирьом базовим ідеям, описаним у тому самому Agile Manifest. Хей, я вже на третьому модулі, і це реально як підприємницький Netflix. Виділяю кожного дня час і дивлюсь по одній серії. Сподіваюсь, ви зі мною. Не забудьте після перегляду випуску зайти в опис до цього відео та зберегти лінк на серіал. Я, звичайно, відтягував цей момент, як міг, але гуртожиток! Нарешті! Ура! Давай, ну тримаємося. Так, готова? Я стою. Тихо. Общага! Чек! Лєр, я ніколи не був в гуртожитку медиків. Ну, я якби теж. От цікаво, як там? Капсуля тонзиляріс мускулюс констриктор фарінгіс мускулюс плятінго фарінгус раф фептеріго палятіно мандібелі окульомоторіс нексус. Так, стоп. Тут все цивільно, все по правилах, не переживайте. Точно. Артур, і перше, найголовніше запитання. Що це таке? Що це висить? Ну, по закінченню нашого університету в нас є така невеличка традиція, коли студент закінчує навчання в університеті і прощається із гуртожитком. На згадку про себе він закидає своє взуття, зв'язане на дерево, щоб всі наступні покоління пам'ятали про нього. Це в наш вестибюль. Тут знаходиться завідувач гуртожитку, далі в нас кафедра, тут у нас охорона. А що це за рожеві картки? Ну, Лєра, якщо ти будеш жити в гуртожитку, в тебе теж таки буде. Ось, наприклад, я проживаю в 433-й кімнаті, беру свій пропуск на виході і вході. Ага. А для чого ця кімната в цілому? Чим займається тут? В даному випадку це читальна зала. Ага. В свої кращі роки, коли я був на першому-другому курсі і було по 4 пари, я тут до 4 ранку сидів і вчив біохімію, анатомію, гістологію. Так що... Ага. Тобто це для того, щоб вчити пари? Да, тут тихо, тут ніякої ні музики, тут ні галасу. Тут немає. Да, немає. Тут якраз охорона все контролює. Так, що таке ремонт одягу? Ремонт одягу, тут сидить швачка, порвали штани, халат підшить, все сюди. І скільки це коштує? Дешево, дуже дешево. Буквально можна купити в секонді навіть ті самі штани, звужити, підшити, і вони як з конвейера зняті. 50 гривень. 50 гривень. Тут перукарня. Стоп! Гуртожитку реально перукарня? Так, перукарня. Яка працює? Працює. Скільки коштує зачіска? 70 гривень. 100? 100? Це для дівчат? Це... А, ну, для чоловіків 70. У вас тут майже торговий центр? Да. Все є. А у вас душ тільки один на першому поверсі, чи є ще десь? Тільки на першому поверсі. Тобто він один для всіх? Так, ходять всі на низ. Скільки всього поверхів? 5 поверхів. 5. Тобто 5 поверхів в один душ. Чекайте, де душ? А, тут, мабуть, передягаються. Тут хтось є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. 10, так. 9 чи 10? 10! 9 кабінок. Я знаю, що в гуртожитках зазвичай немає шторок в душових. То ви або приходите, або не миєтесь. Чого непогано. Видно, що миються, тому що вода. Але цікаво графік роботи.
Так, ревізію я провела. У мене є запитання, що означає графік роботи душової? Ну, графік роботи у нас – це початок роботи і закінчення. Тобто, коли ти не в цей час, немає теплої води чи як? Є тепла вода. Тепла вода у нас в гуртожитку постійно є. Просто з ціллю економії води в нашому гуртожитку є таке правило, що, наприклад, сьогодні у нас п'ятниця, буде працювати із 6 години по 9:30. Так що запасайся водою і в 3 часа почнеться, я тобі перезвоню. Ага. А так зазвичай з 6 до 10, да? Так. Ну, тобто на всіх 4 години помитися. Всі встигають? Реально? Всі встигають. Майстерня? Майстерня. Що це значить? Тут у нас перебуває два мужчини, які нам всьому допомагають. Розетку встановити, двері прикріпити і все тому подібне. А один сантехнік. У вас є дві пральні машини. Так. Скільки коштує один раз випрати свої речі? Все залежить від режиму. Ну, але в середньому? В середньому 35-25 гривень. Стосовно туалетів. У нас туалети розміщені попарно. Для жінок у нас на другому і четвертому поверсі, а для чоловіків у нас на третьому і п'ятому. Тобто два туалети чоловічих на всі 5 поверхів? Так, да, да. І жіночих так само. Пішли в чоловічі, так? Тобто, якщо схотів попісять, треба спускатися, якщо вже на четвертому живеш. Постій, дитино, я перевірю туалет. Ну, трошки двері побиті, звичайно, ну, знаєте. Ну, це хтось нервувався, так? Не склав іспит. Да. Так, ну що, пішли? Ящик Пандори. Ну, туалет. Ну, чистий. Або тут є один нервовий, йому треба психіатру. Да, да. Або, ну, нічого. А може він сам стане психіатром, себе полікує? Може. Все може бути. Ну, в цілому, плісняви немає, я вам так скажу. Нормально. Давайте вімкнемо світло. Тут у нас ми зранку чистимо зуби, вмиваємось, щось попрати, пополоскати. І розвісити. І розвісити. Тут можна лишати свої речі, вони сохнуть тут. Так, да, ніхто тут не візьме, всі ж свої, всі як одна сім'я, як одна родина, скажімо. І така штука теж одна на 5 поверхів? Ні. На кожному поверсі виділена така кімната. А, окей, зрозуміло. Тобто зуби можна почистити так, на кожному. Так. Пахне їжею! Так. Це вже четвертий? А це мій поверх. Ага. Ну, пішли. Привіт! Привіт! Пахне смачно. Ви тут реально готуєте, їсте? Постоянно. Ні, просто діла від для вас. Ні, а їсте де? В кімнатах. Ага, в кімнатах. Да. Пішли, перевіримо кімнати. Ну що, заходимо? Пішли. Акула, Каміла, акула. Ні, ну, я скажу так, як для пацанів, тут же пацани живуть? Да, ми двох живемо. Тут чисто? Да, дуже чисто. Але зразу видно лікарі. Іди глянь. Гуртожиток студента. А де речі ваші всі? Для побуту у нас ось на шкафах. Ну, якби кімнатка маленька, а речей у нас багато. Тому приходиться викручуватися з цієї ситуації. Або на шкафах, або під ліжком. О, передав. Джекпот! Так що, огірочки. На вечір у вас є вечеря. Помідорчики, огірочки. Чи часто передають батьки передачки? Ну, раз півроку і все добре. Це вже моя улюблена вишня. Ну, не будемо забирати в бідного голодного студента. Не будемо, я просто кажу, що я люблю. А що ваше з кімнати, а що було до вас? Чи щось купували ви сюди? Наше – це, наприклад, ця шафа. Угу. Ми купували… Що ми купували? Стілець. Угу. Дзеркало. Угу. Ноутбуки, зрозуміла річ. Література. Полочки, ну і холодильник. Ага. Холодильник – це наш. Так, ви живете по двоє всі? Чи ні, є всі. Великі по праву сторону – це двохкімнатні, по ліву – це у нас там, де живуть троє людей. Хочу заглянути ще в холодильник. Прошу, підходь. Мені цікаво, що ви їсте. Яйця, закрутки, сосиски, свинина. Свинина, так. Да. Сметана. Сало. О, сало, це добре. Є йогурти, але чисто. Я думала, у вас тут буде набагато брудніше.
Ні, ну я можу відмітити конкретно, що пацани, ви круті. Перше, у вас є пилосос, і реально ви прибираєте. По-друге, у вас навіть є дзеркало. Ні, ну супер просто, я не очікував такого. Сьогодні я вам доручаю таку місію. Постукаєте, скажете, що сьогодні ви заміняєте студпарламент і проводите ревізію гуртожитку. Окей, це буде цікаво. Все зачинено. Всі сховалися. О, тут відкрито десь. Там хтось є. Та ні, зачинено. Та ні, там хтось є, я тобі кажу. Така собі ревізія виходить. Та не хочу відкривати. Диви, там хтось ходить, там туди. Love you. Все, для тебе. Привіт. У нас ревізія. Ми від студпарламенту. Можна? Чисто. Чисто. Алкоголю немає. Немає. Тютюном не пахне. Не пахне. Все, до столу. Займайте краще місце. Вибачте, я бачу сало, чорний хліб і не можу зупинитися. Хочу замітити, сало із маленьким прослоєчкою м'ясця. Так що воно домашнє, я не куплене. Я теж хочу, я теж хочу. Пацани, по чому життя в гуртожитку зараз? В місяць ми платимо 520 гривень для... Така ціна для Полтави, це ну, нормально, це дуже маленька ціна. Якщо жити на квартирі, то там мінімум 1500 без комунальних послуг. Mm-hmm. Ще в зимовий період, так, звісно, це буде набагато дорожче. І це з хазяйкою, при тому що. Це кімната буде? Так, да, тобто кімнату. А стосовно, якщо самому жити і винаймати квартиру, то це 4-5 тисяч треба на місяць. 4-5 в місяць, ну, для студента це немало. Так. Да. Угу. При тому, що стипендія півтори. Стипуха півтори? Півтори, так. Да. Ну, якщо повишено, то дві. А вистачає 2000 реально на те, щоб жити, їсти, гуляти, тусити? Ні, не вистачає. Тому ми з Ярославом підробляємо в лікарні. Окей, ну що, давай всю правду про гуртожиток. Як тобі? Мені сподобалось, тут чисто. Mm-hmm. І класна тусовка. Всі хочете накормити, подружитись. Мені вже і пельмені, і яєчню пропонували. Що тільки не пропонували? Я тобі зараз запропоную. Мені подобається, що у вас реально тут видно, що є порядок. Все чисто. От ми куди не заходили, всюди чистенько, прибрано, тепло. Це було прикольно. Поляна з солодким. О Боже, пап, ти мене налякав. Лєр, ти де була? Ти бачила, котра година? Батько не спить, переживає, чекає. Ну, трохи задрімав, але то від хвилювання. Ну, пап, я з друзями затрималась, я ж попереджала. Плюс доїхала швиденько на таксі. На таксі? Мажорка? А де гроші на таксі? Ти казала, що в тебе кишенькою закінчились. Ну як, де? У мене є картка юніора від Приватбанк та Мастеркард. І кожного місяця мені автоматично скидаються гроші з твоєї картки. І ти навіть не помічаєш. І сьогодні якраз пішов переказ, тому гуляємо. Точно, я вже і забув про це. До речі, добре, що є гроші на будь-які непередбачені ситуації. А тепер бігом спати, бо якщо мама дізнається, то нам з тобою капець. Причому бом? Так, стоп. Це що виходить? У нас ще місяця, ще й окрім готівки, отримує на картку в мене гроші. Лєра! Я вже сплю. Ну що, ми вже побачили туристичну Полтаву, хочеться знайти чогось активного. Я за, тому перевіримо, наскільки це місто тихоня, як здається. Я знайшов полтавський екшен! Ого! A few moments later. Oh no. Лера, ми тут до післязавтра на екшені. Побігли! Лер, це ж атракціон моєї молодості. Не забирай мою. Пішли, давай! Я не хочу. Ну, давай! Я не хочу. Ми не скажемо мамі, добре? Красний сектор, приз, це ми виграли чи... Вона шатається під нами. Ой-ой-ой. Вона вже шатається. А вона точно нормальна? Лєрочка, давай. Та в мене дуже ідея. Виживем. Я сподіваюся, це вже закінчується! Харе!
Я зараз бегну. Я теж. Тримайся. Наступного разу я готовий заплатити, щоб мене сюди не пустили. Ну, погано, новина. Напевно, що космонавти нас не візьмуть. Дякую. Так, то що, на чорного колеса? Папа, то у нас старше тебе. А це вже старе. Да, мама нас б'є за це. Ну, добре, давай коптером знімемо, так? Спокійним, спокійним, але ввечері Полтава зовсім інша. Молодь тусить на вулицях, ресторанчики, кафешки співають. Згодно, місто прямо живе. Полтава невелике, але дуже комфортне місто. Воно зовсім не схоже за швидкістю ритму життя на своїх сусідів-мільйонників. Дійсно, місто живе розмірено і душевно. Полтава – це коли шлях з будь-якої точки міста до центру займає лічені хвилини. Тут завжди є вибір – або проїхатись, або пройтися пішки. Причому по часу буде те саме. У Полтаві є чим зайнятися. Гуляти центральною пішохідною вулицею, зустрічати найнезабутніші світанки на білій альтанці, наїстися галушок на фестивалі «Полтавська галушка». Ось такі полтавські галушки. Сорі. У Полтаві є 3 кінотеатри та близько 10 маленьких та великих торгових центрів. Ну що, рефлексії? Тобто висновки. По Полтаві плюси університету. Мій плюс – це те, що там багато студентів. Навчання офлайн, і це нереально круто. Згоден. Мені сподобалось, що в університеті класна інфраструктура. Круті аудиторії, сучасне обладнання, і студенти можуть там практикуватись. Плюс у них дуже багато практики, вони не сидять на місці, вони щось роблять руками, і це не тільки в зошиті. Мені подобається, що студенти з 3-4 курсу починаючи вже працюють. Ну і мені подобаються їх халати. Ну так, це стайліш. А шапочки подобаються? Да, класні. Окей. Інсайт від студентів. Чесне оцінювання знань, можна складати іспити без хабарів. А ще студенти мотивовані. Прям видно, що вони хочуть вчитися і вкладають це свій час. І мені сподобалося, що викладачі – практикуючі лікарі. Це дуже важливо. Мені сподобалося, що універ в центрі, близько від гуртожитку. А тепер гуртожиток. Для мене великий плюс – це те, що там крута компанія. Є ком'юніті, і всі дуже добрі, хочуть познайомитись і хочеться з ними прям потусити. Згоден. Для мене великий плюс – це ціна-якість. 520 гривень за проживання в таких умовах в самому центрі – це круто. Мінуси. Дуже складне і довге навчання. Приблизно 8-9 років, а це майже половина мого життя. Згоден. На найпопулярніших спеціальностях дуже мало бюджетних місць. Але, в принципі, це в будь-якому університеті так. Я зрозуміла, що до навчання в медуніверситеті треба бути готовим, тому що після 3-го курсу змінити спеціальність – не варіант. Єдине, що можна, наприклад, спочатку піти в медколедж, щоб зрозуміти, чи це ваше, і потім вже вирішувати, куди вступати до вишу. І ще, навчання на контракті не дешеве, особливо на стоматології. Ну і взагалі дуже шкода, що в нашій країні професія медика недооцінена. Гуртожиток в цілому мені сподобався, але є деякі побутові проблеми з туалетами, душами і гарячою водою. Ну і наскільки ми почули від студентів, що досить велика черга, щоб потрапити в гуртожиток. Тому, якщо хочете жити саме в гуртожитку, думайте, плануйте заздалегідь. Плюси Полтави! Все поруч. Місто невеличке, і дійти або доїхати кудись дуже швидко. Не дуже дорого. Їжа, житло, розваги в кілька разів дешевше, ніж в Києві. Місто дуже зелене, чисте, затишне і реально багато парків. В мене взагалі склалося враження, що ми десь на курорті. Так спокійно, затишно. Взагалі, розташування Полтави в Україні дуже зручне. Дуже близько і швидко доїхати до Харкова, Дніпра і Києва. Мінуси міста. Це був плюс, а тепер він мінус. Як на мене, місто занадто спокійне. Ну, мені хочеться, може я звик, але мені хочеться, щоб було швидше, двіжу. Фестивалів, івентів для молоді, чесно кажучи, не вистачає. А, і ще транспорт. Дивіться, проїзд в транспорті коштує, як в Києві. Хоча їхати тут раз-два і доїхав. Ну що, на цьому дякуємо вам за перегляд. Дякуємо Полтаві, в нас все. Підписуйтесь на наш канал, шерте це відео, ставте лайки і розповідайте взагалі всім про універчек. Підписуйтесь на наші сторінки в Instagram та на сторінку Pedan Education. Там буде багато корисної інформації для абітурієнтів. І, до речі, серед всіх командирів ми рандомно розіграємо наш мерч. Все! Ура! Полтава! Галушки! Галушки!
галушки. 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 Блін, галушки. Галушки. Лера, я казав, що ми з Полтави без галушок не поїдемо. Давай пробувати. Давай. До речі, стоп, стоп, стоп. Тут є сюрприз. В одній з галушок є місто, в яке ми поїдемо наступним. Реально? Хто знайде, той переміг. Ой. Я піду хитрим методом. Галушки треба їсти руками. Але смачним. Нема? У мене нічого немає. Давай шукай далі. А я поки поїм. Супер. Що там, що там? Все. Браво! Молодь – майбутнє нашої країни. Ми віримо у вас. Ви – наш фундамент та опора. Закликаємо абітурієнтів та їхніх батьків не зволікати та вступати в українські університети. Адже їм теж потрібна наша підтримка.